Вітаю вас, шановні радіослухачі. Як завжди о цій порі, програма «Вічнавіч». У студії для вас працюють ведуча Світлана Байдич та звукорежисер Андрій Климбовський. Сьогодні в рамках програми ми поговоримо про безпечне користування газом в літній період. На розмову запросили головного інженера ПАТ «Хмельницькгаз» Олександра Лоба. Мої вітання. Добрий день. Олександре Михайловичу, зараз у літній період, коли завершився опалювальний сезон і використання газу набагато зменшилось, споживачі подекуди забувають про правила безпеки. Отож, розкажіть, чи існує влітку небезпека отруєння чадним газом і яка саме небезпека чатує на споживачів саме у літній період? Хочу сказати, що опалювальний період наші споживачі використовують газове обладнання для обігріву наших приміщень, а також для підігріву гарячої води і приготування їжі. Якщо ми говоримо за літній період часу, то тут зменшується кількість обладнання, яке використовується в літній період, а залишається газова система, це в частині газових мереж, залишається в нас газові плити, які використовуються для приготування їжі, а також проточні газові водонагрівачі, якими підігрівається вода. Тут є небезпека в чому, що проточні газові водонагрівачі, вони є як закритою камерою згорання, так і відкритою камерою згорання. Відкрита камера згорання – це викид відпрацьованих газів в димоходи. Тобто, виходить, що наш споживач, який використовує це газове обладнання, повинен також і в літній період часу дотримуватись правил безпеки при використанні газу в побуті. Сюди покладається питання провітрювання приміщень, відкриття квартирок. Сюди залишається питання перевірки перед використанням газового обладнання, наявність тяги, наявність роботи вентиляційного каналу, димового каналу. Тому це небезпека і залишається на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про те, що на сьогоднішній день використовується в приміщенні пластикові вікна, які є герметичні, використовуються вхідні двері також герметичні, відсутній приток повітря, тут необхідно слідкувати за тим, щоб була наявна тяга. Необхідно відкривати двері, квартирки відкривати, ну і відповідно перевіряти наявність тяги. Якщо вона є, то споживач спокійно може використовувати це газове обладнання. А чи є якісь особливості користування газом? От ви трішки про це поговорили. Саме в спеку, коли температура повітря сягає подекуди вище 30 градусів по Цельсію? Ну, ви розумієте, якщо в літній період часу, тут якби є такий період, коли стабільно немає перепадів тиску навколишнього середовища. Тому газове обладнання в частині іменно того, що я сказав, приладів, які підігрівають воду, є також якби стабільна робота. Це немає перепадів тиску, немає того, що коли відсутні тиск і немає тяги. Тут є питання виключно в тому, що самі димові і вентиляційні канали можуть засорятися за рахунок самої корозії самого матеріалу, обсипаються і забиваються канали, в тому може бути причина і отруєння чадним газом. Є робота і самого обладнання, яке засоряється, самі сопла засоряються також, є порушення роботи, тобто неповне згоряння получається газу. Тут виявляється і копоть, тут виявляється і жовтизна самого факелу, і це є причина в тому, що може засорятися димохід і бути отруєння чарним газом. Тобто тут треба відслідковувати питання і в літній, і в зимовій, і в осінньо-весняний періоди часу. В літній період іде підготовка газових приладів до роботи в осінньо-зимовий період. Що потрібно зробити споживачам і куди звертатися, щоб спати спокійно і безпечно взимку? Хочу наголосити, що до травня минулого року в нас діяв наказ номер 35 Укргазу ще. Це наказ, який затверджував положення про планово-технічне обслуговування системи газопостачання. В минулому році наказу Мінпалива цей наказ був відмінений, тому дана робота на сьогоднішній день проводиться виключно на договірних відносинах. Тобто наші споживачі, які споживають газ, які користуються газовими приладами, можуть звертатися до любого об'єкта господарської діяльності, який має на це відповідний дозвіл і може виконувати ці роботи згідно рекомендацій, паспортів та інструкцій заводів-виробників. Тобто ми говоримо про те, що кожний прилад має пройти планово-технічне обслуговування, визначений термін, який визначається заводом-виробником. От вони повинні звертатись або до того ПАТ «Хмельницькгаз», або звернутися до цього суб'єкта, де будуть виконані дані види робіт. Номер аварійної служби знають, я впевнена, і діти, це 104. Скажіть, з якими викликами найчастіше звертаються споживачі, зокрема хмельничани? Скільки виїздів на добу здійснює аварійка і чи є ці послуги безкоштовними? ПАТ «Хмельницькгаз» на сьогоднішній день є оператором ГРМ. Це єдина структура в Хмельницькій області, яка надає послуги по обслуговуванню та ремонту системи газопостачання. Є така у нас аварійно-диспетчерська служба, яка працює цілодобово. Вона є безкоштовна і виїжджає на всі звернення наших споживачів, які поступають цілодобово. Найбільш на сьогоднішній день виїздів – це витоки газу в кухонних приміщеннях, на різьбових з'єднаннях, на відключаючих пристроях, тому що система у нас працює з 56-го року.
частково наше замінено, частково газообладнання помінено сучасне, але є ще газове обладнання, яке використовується із 70-х і 80-х років. Воно вже застарівше, але й немає змоги нашим споживачам їх замінити, тому проводиться обслуговування, вони ще в робочому стані. Ну такі виїзди є, вони є безкоштовні, і люба ситуація, яка появляється по телефону на 104, аварійна служба виїжджає, розбирається, якщо це пов'язано з газом, усуває, якщо не пов'язано, вертається назад. Ну, на сьогоднішній день так, що штрафні санкції ніяких поки немає, тому виїхали, розібралися і повернулися назад. Але ця служба виїжджає по-любому для того, щоб встановити причину, пов'язано це з газом чи це з газом не пов'язано. Олександре Михайловичу, а чи часто трапляються хибні виклики, коли люди, ну, граються і викликають аварійну службу, яку відповідальність несуть такі споживачі? І чи можна потім встановити особу, яка зробила хибний виклик? Такі випадки в нас трапляються, особливо це трапляється в вечірній час, коли наша молодь повертається з різних там напрямків відпочинку, і буває таке, що вони позвонили, що там є витік газу. Є такі випадки, що перекривають газові стояки на квартирі, там по стояку і 5, і 6, і 9 квартир зупиняється. Ну, коли ми виїжджаємо на місце, відповідно, ніхто нас там не чекає. Приїхали, розібралися, якщо це перекрили і не відкрили це, слава Богу, тому що можуть привести до нещасних випадків, до взривів, загазованості приміщень, удушя і так далі. Але такі випадки бувають, ми нічого не зможемо зробити, тому що кримінальної адміністративної відповідальності такої немає. Якщо вже людина потрапляє, тоді ми вже подаємо в поліцію. Але кожен такий випадок, якщо пов'язаний з зупинкою газу, він повідомляється на 102. Зрозуміло, що для безпечного та безаварійного користування блакитним паливом надзвичайно важливим є перевірка димовентиляційної системи будинку. Сюди входять і димові канали, так звані димарі, і витяжки. Чи перевіряє Хмельницькгаз стан димовентиляційної системи помешкання і наскільки це важливо? Хочу сказати, що нові правила, які були затверджені в 2015 році, говорять про те, що споживач, балансоутримувач, наймач, орендар несе персональну відповідальність за безпечну експлуатацію газового обладнання та системи газопостачання. То, що ми говоримо про димовентиляційну систему, це на сьогоднішній день є одна з найпроблемних напрямків роботи газового обладнання, тому що вона тягне за собою нещасні випадки, пов'язані з отруєнням чарним газом, то, що я сказав, це порушенням тяги, руйнацією тих димових вентиляційних каналів. Тому перевірка повинна проходити обов'язково раз в рік спеціалізованими підприємствами. На сьогоднішній день ПАТ «Хмельницькгаз» відсутній дозвіл на виконання даних видів робіт. Але є суб'єкти господарювання, які мають на це дозвола, і при отриманні заявок вони виїжджають на місце, обстежують, при необхідності ремонтують і приводять його у відповідність. До кого конкретно звертатися людям, щоб перевірити стан системи? Ну, якщо немає телефона, немає інформації на сайтах, допустимо, то вони можуть звернутися по телефону 104, аварійно-диспетчерська служба може надати відповідні телефони або адреси тих структур, які мають на це право, для того, щоб можна виїхати обстежити. І в тому числі є комунальна структура міста Хмельницькому, яка знаходиться по вулиці Пересипкіна, яка також виконує дані види робіт і теж виїжджає на місця і виконують ремонти даних димоходів, вентиляційних каналів. Хмельницькгаз часто для проведення ремонтних робіт відключає газопостачання окремих районів або будинків. Скажіть, де споживачі можуть отримати інформацію про припинення та відновлення газопостачання і про відповідні роботи? Перед тим, як проводити дані види робіт, ми ту інформацію виставляємо на нашому сайті, Фейсбуці, також ми вивішуємо на видних місцях, в даних мікрорайонах, де ми проводимо роботи, об'яви про те, що з такого-то часу по такий-то час планується проведення ремонту профілактичних робіт. Буває навіть таке, що виїжджає наша аварійна служба, машина з громкоговорячем, який говорить про те, що ми будемо проводити дане види робіт. Ну, говорячи про відповідальність обслуговування внутрішньої системи газопостачання, газопроводів, скажіть, у зоні чиєї відповідальності технічне обслуговування зовнішніх газопроводів та системи газопостачання? Хто, наприклад, їх обслуговує, фарбує, дивиться за технічним станом і так далі? Ну, що стосується газових мереж зовнішніх, це ми говоримо за підземні мережі, надземні мережі, які знаходяться в нас на балансі, або з ким у нас заключені договори на обслуговування, то є тут є і власники мереж інші, промислові підприємства, там сушки і так далі. Відповідно, ці роботи проводить ПАТ «Хмельницькгаз». Що стосується ремонтних робіт, покраски і так далі, це проводить сам власник покраску цих мереж. Що стосується внутрішньобудинкової мережі, тут проводить балансоутримувач або ОСББ, якщо створений ОСББ, вони проводять дані види робіт. Відповідно, ми пишемо їм приписи про те, що треба перевірити мережу в частині там покраски, очистки, закріплення і так далі. Повертаючись до нашого основного питання, це про безпечне користування газом влітку. Озвучте, будь ласка, чітко, яких помилок
допускають споживачі, користуючись газом влітку, і поради. Наші споживачі відносяться по якихось незрозумілих причин до використання газу в побуті з легкістю. Я розумію, що це, якби кад, є і комфортно, це є, і, якби кад, без ніяких там зайвих нагрузок, не треба там різати дрова і так далі. Запалив, включив, і воно працює. Але на сьогоднішній день обладнання, як я вже говорив раніше, воно використовується з минулих років, і воно не є, якби, автоматизоване. Воно не є сьогоднішнє, де спрацьовує автоматика безпеки, десь, допустимо, гріють воду або варять там обід, збігло, потушило плиту, і газ іде далі. Сучасні прилади вже не допускають. Стоїть термопара, яка охолоджується і відключає подачу газу. Тому наші споживачі повинні звертати увагу, відповідально ставитись до користування газовими приладами. Вони повинні перед тим, як запалювати газову плиту, відкрити квартирку, перевірити тягу, запаливши плиту, відрегулювати вогонь так і наблюдати саме використання приладу, не залишати без нагляду, тому що можна поставити воду, піти, вода збігла, потушила газовий прилад. Так само і колонку, тому що є автоматика, яка пов'язана з роботою самого газового приладу, тече вода, горить прилад. Перекривається вода, прилад може не зупинити свою роботу, а продовжувати горіти. Тому ж може бути і взрив, я маю на увазі, вода сама може розірвати саму систему теплообмінника, може бути, опять же, неправильне горіння. Багато випадків, пов'язаних з використанням примусової вентиляції. Коли люди вставляють вентилятор, працює колонка, а це димохід, після того включається для того, щоб забрати пари з плити, і відповідно получається обратна тяга. І оцей чадний газ, цей угар, як кажуть, йде не в димохід назовню, а він повертається на кухонне приміщення. Чи є ще в нас випадки, коли стоячі проточені водогрічі в ванних кімнатах, людина купається, і тяга вертається назад, і получається отруєння чадним газом. Чадний газ, він так, як і газ, без кольору, без запаху. Людина знаходиться в приміщенні і потихеньку получає отруєння, може бути і летальний ісход. Для тих споживачів, у кого автономне опалення, є котел, чи потрібно їм вимикати повністю газовий котел, наприклад, як вони у відпустку їдуть відпочивати? Якщо споживач залишає свою квартиру не на сутки там, а на більш, обов'язково, якщо це зимовий період часу, тут має бути людина, яка повинна буде приходити щоденно і контролювати роботу приладу. Хочу сказати, що газове обладнання, яке є закрите камерою згорання, воно є безпечне. Чому? Тому що для нормальної роботи приладу йде приток повітря. Повітря забирається з вулиці і викидається на вулицю. Воно не пов'язано з приміщенням кухні або приміщення, де стоїть газовий прилад. Воно є безпечніше. Але є причина тому, що може бути і пропасть електричество, потухнути котел. Після цього може електрика появитись, котел може не запрацювати. Може бути порушення в роботі. Ну, це життя таке буває. Тому воно має бути по-любому під наглядом. А якщо це обладнання з відкритою камерою згорання, тут обов'язково має бути нагляд. Або перекривається газ і людина уїжджає, відпочиває, або наглядає їм, тобто щоденно. Я вам дякую за корисні поради, за надзвичайно цікаву і важливу інформацію для кожного споживача. Радіослухачам нагадаю, в рамках програми «Віч-навіч» ми говорили про безпечне користування газом влітку, спілкувались із головним інженером ПАТ «Хмельницьгаз» Олександром Лобом. Ще раз дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. До побачення. До побачення. Дякую.